Він любить, коли приходять в гості і дарують іграшкові машинки. Його називають американцем, бо він постійно посміхається. Тепер він по-дорослому бореться за своє життя у закордонній лікарні. Чотирирічний Ярослав Куліковець з Хмельницького, від природи рухливий і життєрадісний хлопчик. Майже рік не покидає лікарняного ліжка. Спочатку у Хмельницькому і Києві, тепер у Туреччині. Діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Висновок лікарів – необхідна пересадка кісткового мозку. Батьки розуміли, що дитина у важкому стані і часу в неї фактично немає. Ми з'ясували, що дитині необхідний ще один курс хімії, і оскільки він потрібен був терміново, батьки погодилися зробити його тут, у нас. Поки дитина проходила хіміотерапію, їй знайшли донора. Зараз Ярославу потрібна трансплантація кісткового мозку від нерідного донора, і на це є всього 2 тижні. За життя Ярослава бореться уся його родина. Кажуть, вже продали все, що могли. Разом із благодійниками зібрали 15 тисяч доларів США, на які у Туреччині віднайшли для дитини 2 донорів і розпочали підготовку до операції. На неї потрібно іще 80 тисяч доларів і лише 10 днів, аби зібрати цю суму. Дотепер нас лікували безкоштовно, можна сказати. Нам один блок хіміотерапії подарували турецькі лікарі, потім нас лікували вони в борг, але тепер, коли потрібно робити пересадку кісткового мозку, нам потрібно за 2 неділі зібрати 80 тисяч доларів. Це коштує сама операція. Турецькі лікарі дуже гарно розписали нам повністю прайс, скільки що коштує. Сама операція по пересадці кісткового мозку коштує 80 тисяч доларів. У важкому стані у закордонній клініці Ярослав продовжує посміхатися і сподіватися на одужання. По-дитячому боїться лікарів, бо ж ті роблять боляче, і водночас стримує сльози, аби не засмучувати маму. Родина ж використовує всі можливі шанси, аби допомогти малому подолати смертельну недугу. Тепер звертаються за допомогою до всієї України. Людське життя, воно безцінне, але виявляється, в нашому випадку життя Ярославчика має надто конкретну ціну – 130 тисяч доларів. Я звертаюся до всіх небайдужих людей. Допоможіть нам, будь ласка, зібрати цю суму. І я вірю, що з вашою та Божою допомогою ми справимося. Ми вирвемо Ярославчика з лап цієї страшної хвороби, і ми будемо здорові. Дати шанс на життя 4-річному Ярославу може кожен з нас, перерахувавши гроші за реквізитами на екрані. Номери карток Приватбанку батьків Ярослава – 51 68 75 72 95 24 86 96. Та 51 68 75 72 95 24 86 70. Мама, боїть. Мене боїть. Боли? Угу. А де тебе?